кожен поліцейський офіцер громади тепер має свій автомобіль, і тепер ми їздимо порізно, але більш скорше і швидше реагуємо на повідомлення. Сергій Зембович поліцейським офіцером Байковецької громади працює 3 місяці. Для цього, каже, пройшов конкурсний відбір та навчання. Раніше працював дільничним інспектором у цій громаді. Специфіка роботи стала більш розширенішою, дали нам більше прав, також крім складання адмінноматеріалів по громадській безпеці. Ми зараз складаємо адмінматеріали по запорушенню правил безпеки дорожнього руху. Офіцер каже, рівень злочинності у громаді знизився. Зараз на обліку перебуває 21 житель громади, який вчинив домашнє насильство. Саме більше було правопорушення, це саме у нас болюче питання було, це чи не домашнє насильство повторно. Ми з кривдником проводимо профілактичну бесіду, в якому я пояснюю, що там є причини одного, двох чи трьох правопорушень по домашньому насильству. На четверте вчинення домашнього насильства даний правопорушник буде притягнений до кримінальної відповідальності. Це почало суттєво впливати на них. Сергій Зембович розповідає, місцеві часто звертаються із земельними питаннями. Щодня в середньому має 5 звернень. Добре, дякую за інформацію. Ми до вас сьогодні підійдемо. Я до вас зателефоную. Все, дякую, наразі, до побачення. Поліцейський каже, інколи доводиться робити й те, що не належить до його обов'язків. Є бабуся, каже, що в неї вода не робить, деколи можна піти екран цей закрутити. У поліції він з 2006 року, розповідає Сергій Зембович. За цей час пройшов шлях від рядового до капітана. Кабінетна робота мені не підходить. Більше люблю спілкуватися з людьми, виїжджати на виклики, допомагати людям. Поліцейська станція запрацювала у Байковецькій громаді в 2021 році, розповів голова громади Анатолій Кулик. Тут працюють 2 поліцейських офіцери на 13 тисяч населення. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.